Громадський транспорт Тернополя може подорожчати. Маршрутки ціною 4 гривні та тролейбуси 2 гривні 75 копійок. Як тернополяни ставляться до можливих змін – відповіді у сюжеті. Напевно, як і кожен тернополянин, може сказати, що ставлюся чуть-чуть негативно, адже ми можемо погодитись, що послуги, які надають на маршрутки та тролейбуси, трішечки відрізняються від цих цін, які вони можуть ставити. Тому що буде, те буде, але варто було б трішки покращити послуги в маршрутках. А тролейбуси це чудово. Більше користуйтеся тролейбусами та ходіть пішки. Я не думаю, що зараз подорожчає, тому що бензин подешевшав і повинні маршрутки бути в ціні. От так по 3 гривні, як вони є, так і повинно бути. Була петиція, звернення до власників маршруток, що подорожчали саме запчастини. Саме тому вони планують збільшити. Уже відправлено на міську раду запит про те, щоб вони ухвалили це рішення. Якщо б така ситуація була, як ви взагалі до цього ставитися? Як? Ну, відносно, то я ж вам говорю, що не може, зарплата не підвищилася, ціни на рівні, наоборот, ціни виросли. От, як на базарі, так кругом. Так що я за те, щоб було по 3 гривні. Не знаю, думаю, погано, але мені байдуже, я веду здоровий спосіб життя і ходжу пішки. Ну, я думаю, що це не буде правильно. По-перше, студенти, школярі, кожен день по 8 гривень, виходить, тільки на дорогу – це перебор. Ну і на роботу так само. Думаю, це було б неправильно. Негативно, тому що краще б ще попіднімали зарплати, відповідно, ну, щоб в людей був дохід, тому що ж не всі можуть заплатити 4,70 чи 5 гривень за проїзд, так само за тролейбус. А ми багатодітна сім'я, а нам взагалі пільги познімали. От маршрутці не дозволяють їхати, там 5 пільговиків, ну, а дитина їздить в школу постійно, вони не хочуть, щоб ми їздили по посвідченню. От як це рахуєте нормально? Я рахую, ні. Раз посвідчення є багатьох людей, так само вони ціни попіднімали. Туди-назад 10 гривень. Ставлюся погано, тому що пенсія дуже маленька. І говорять, що, Боже, дадуть адресну допомогу, але якщо дадуть 10 гривень тої допомоги, то куди ти з'їздиш за нього? Ставлюсь негативно. Хай би додавали пенсію, то можна тоді і платити за проїзд. А так стараємося тролейбусом сюди, туди пересідати. Ви знаєте, я не можу вам сказати, тому що я не їжджу на тролейбусах. Ну, звичайно, що дорого.